До речі, чому Росія проявляє таке занепокоєння достатньо серйозне? Тому що вона розуміє, що під час кампанії в день голосування може бути дуже багато сюрпризів. І, до речі, сюрпризи не лише від наших збройних сил, не лише від українських дронів і від української розвідки, від українських партизанів. Я маю на увазі насамперед протестні настрої в середовищі громадян України, які проживають на окупованій території. І ви знаєте, в нас існує такий штамп, що, до прикладу, Крим, вони вже там зросійщені, вони там зазомбовані російською пропагандою. Ні, там зовсім не так. Там зовсім не так. І кілька тижнів тому я зустрічав надзвичайно цікаву цифру. Це офіційні російські джерела повідомляли про те, що в період з 24 лютого 2022 року, тобто за останні 20 місяців, в Криму було окупантами порушено близько 500 адміністративних справ за фактами виступів проти державної влади російської, проти російських збройних сил. Близько 500 справ, близько 500 адмінпроваджень. Уявіть саму цифру. Іншими словами, війна триває трохи більше, ніж 500 днів. Іншими словами, в Криму кожен день когось штрафують лише за те, що він відкрито в соціальних мережах або публічно виступає із проукраїнськими заявами, або заявами антипутінськими, або заявами проти Збройних сил Російської Федерації. Як на мене, щоденна справа, кожного дня по справі, це надзвичайно багато. Притому ми говоримо лише про частину проваджень. Тому що виступи там, до прикладу, в соцмережах, вони більш активні, і навіть репресивна машина, вона не справляється з такою кількістю. Тобто патріотів в Криму насправді є багато. Ну і повірте, виступати проти збройних сил, висміювати російські збройні сили, відкрито говорити про прихильність до України в Криму – це дуже великий вияв сміливості. Це те ж саме, що виступати в 37-му році проти політики Сталіна. Цих людей варто пам'ятати, цих людей варто поважати. І тому я думаю, що з наближенням дня голосування от машина протестів, вона буде просто зростати. Особливо через 9 років, майже 10 років окупації, це шалений прояв патріотизму, за що честь і хвала нашим партизанам, українцям загалом, які продовжують жити в Криму. Що ж стосується того, про що говорили, пане Олексію, ви кажете, постійно потрібно проводити роботу з нашими партнерами, зробити так, аби справді росіяни стали токсичними у всьому світі, аби з ними переставали спілкуватися, співпрацювати. Є повідомлення про те, що завтра, начебто, Владимир Путін, президент Російської Федерації, планує взяти участь у віртуальному саміті G20. Завтра це має відбутись. І варто зазначити, що це таке собі продовження минулого саміту, так, який відбувався у Індії, чи той Бхарат, як його зараз просять називати самі індуси. Про що свідчить сама можливість і спроба Владимира Путіна брати участь у такому саміті? Це серйозна платформа, великий майданчик. Сама можливість його участі у такій справі, чи вона говорить про те, що Захід досі не звик до того, що війна все ж таки триває? Тому що для мене це щось на рівні того, якби, ну, я не знаю, в Ірані, тоді, пам'ятаєте, за часів Другої світової війни, міжнародні партнери, союзники, Сталін, там, Рузвельт і Черчилль зустрічалися, якби поряд з ними Гітлер сидів би. Ну, це щось незрозуміле. Як можна брати до цієї угоди, до цієї зустрічі, запрошувати Владимира Путіна? Чи він сам приходить? Як це відбувається? Я думаю, що ми маємо розуміти, що надалі Захід також буде шукати шляхи примирення. І ми маємо бути готовими про те, що з Путіним будуть вітатись за руку, Путіну будуть кивати головою, можливо, навіть будуть робити якісь компліменти. Тому що на Заході зараз от надзвичайно посилюється впевненість, такі переконання про те, що війну потрібно завершувати. І Захід... Ми говоримо там про західну демократію, але ми говоримо про політичне життя, про от вияв певного цинізму. Тобто їм байдуже там територіальні поступки можливі з боку України, їм байдуже можливі інші поступки. Їм потрібно вирішити проблема. От проблема є, її потрібно вирішувати. Чому? Тому що перше, цю проблему відчувають громадяни їхніх країн.
Давайте подивимося на соціологію, там, скажімо, ну, польську не будемо брати до уваги, там, погіршення до України на 30-40 пунктів, надзвичайно багато, все-таки там фактор виборів. Беремо соціологію Сполучених Штатів, які коливання, беремо соціологію Німеччини, Нідерландів, які величезні коливання відбуваються. Тобто збільшується прихильник тих, кого втомила війна. От для нас це неприйнятні речі. Але є частина громадян в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, які дивляться на цінники в супермаркетах, там бачать зростання продуктів на третину, дивляться ціни на автозаправки, думають про те, якою буде ціна на газ, пам'ятають спекуляції минулорічні. Цілком природньо, от так побудована людська психологія, і цілком природньо, що кількість противників війни, вона буде зростати. І тому західні політики дивляться на інтереси своїх бізнесів. Вони бачать Росію як величезний ринок збуту, от знаєте, таке дике поле, великий ринок, який буде з'їдати все, що їм будуть пропонувати. Вони розуміють, що там їхній автопром зараз повністю витиснув китайський автопром, що вони втрачають там ринки, там фактично вся лінійка, ми можемо говорити, бізнесів. І тому цілком природньо, що отаке бажання знайти компроміс із Путіним, воно буде існувати. Ми маємо бути до цього готовими. Ми маємо бути до цього готовими. І це процес повільний, він уже триває, він буде тривати надалі. Тому нам потрібно, до речі, з нашого боку думати, яким чином розширювати інструментарій по переконанню західних громадян, західних політиків, урядів. Цей інструмент має бути достатньо широкий. І найкраще переконання – це продемонструвати, що Україна є однією з найбільш успішних у світі країн, де проводяться реформи, де вирішується питання корупції, де будується сучасна армія. Україна, яка показує дива в плані реформ, в усіх інших питаннях. Це також інструмент, який дозволяє переконати.